Вітаю вас, це «Власний погляд». Ми говоримо про ліцензування ліків. У нас в студії Віктор Середюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Вітаю вас, пане Вікторе. Отже, із 1 березня введено в дію ліцензування ліків імпортного виробництва. Українці відразу занепокоїлися, що з полиці аптек можуть зникнути ліки іноземного виробництва. Скажімо так, чи варто українцям боятися і взагалі яка ситуація? Що змінилося з введенням дії ліцензування? Ну, дійсно, був такий перед 1 березня, було таке, ну, скажімо, певна напруженість, яка, скажімо так, була створена двома чинниками. Перший чинник – це те, що в цілому дуже добра ініціатива і добрий закон. Він був, на жаль, дуже погано впроваджений. Тобто його впровадження почалося буквально за півтора місяці до 1 березня. І тому це викликало певний такий, ну, скажімо, рух в суспільстві. Чому? Тому що забезпечення ліками – це настільки соціально чутливий момент, що дійсно любі рухи в цьому напрямку, вони можуть викликати, ну, досить такий, ну, широкий резонанс, і резонанс може бути навіть негативний. Тому пішла така, я м'яко кажу, навіть паніка з приводу того, що з 1 березня чогось не буде. Навіть моя теща теж свій час купила на півроку наперед ліки, які їй, ну, власне, потрібні, але не на півроку наперед. І таких сигналів до нас було дуже багато звернень, які, власне, запитували, чи щось відбудеться 1 березня чи ні, чи буде кінець світу в аптеці, чи не буде кінець світу. Так нам займати чергу до каси чи за життям і так далі. Тобто це... Ну, і що, власне, відбулося? І, власне, відбулося, знову ж таки, дякуючи телеканалу «Рада», де ми теж були така перед 1 березня, було таке попередження, що все буде нормально. Так відбулося. Ну, населення ж потрібно інформувати. Правильно. І телеканал «Рада» якраз інформує, скажімо так, і населення в плані певних законодавчих ініціатив і їх реалізації. І може в зв'язку навіть з цим 1 числа нічого такого страшного не відбулося. Тобто тут іще раз треба відзначити, що один із небагатьох державних органів, ну, не знаю, який ще, зміг так відпрацювати впровадження цього закону з 1 березня. За півтора місяці була напрацьована, ну, певні механізми, і ці ліцензії, як і всі потрібні ліцензії, їх аж 136 ліцензій, як виявилося, думали, буде більше, але всі 136 ліцензій були видані 1, 2, 3 березня, 4 всі бажаючі отримали ліцензії. Тобто всі ті, хто яким чином хоч раз колись щось завозив в Україну, вони отримали ці ліцензії явищним порядком. І тут потрібно відмітити те, що, ну, так буває дуже рідко, щоб так відбулося, тому що тут і, з одної сторони, державна служба розуміла, що це дуже соціально чутливі речі, і суспільство зрозуміло, і всі зрозуміло. Навіть голова держслужби навіть таку зробив таку публічну заяву, що в випадку, якщо щось буде не так, то він напише заяву про звільнення. Але все відбулося. Тобто всі ці медичні препарати, які були до 1 березня і після 1 березня, нічого навіть, абсолютно. Залишилось все на своїх місцях. І ціна та сама осталась. Ясно, що ціна зростає, але зростає так само, як зростає. Тобто ліцензування не є основною причиною. Абсолютно. Єдине, що вплинуло, це оцей, власне, цей ажіотаж, ця паніка, яка привела, ми ще будемо проводити розрахунки певні, по нашим розрахункам, до 15-20% лікарських засобів було куплено більше, ніж потрібно. Якраз в цей період. Що загалом впливає на цінову політику, якою вона має бути? На цінову політику, якщо ми говоримо, знову ж таки, ціна як фактор доступності ліків, да, як фактор доступності лікування, тільки з цієї точки зору треба розглядати. Хочу сказати, що, на жаль, в Україні ціна для людини буде, для пацієнта завжди буде високою до тих пір, поки не буде впроваджена реімбурсація, тобто повернення платежів за лікування, за витрачені кошти на ліки. Чому завжди високо? Неважно, скільки щось коштує, 20 гривень, чи 200 гривень, чи 2000 гривень. Це завжди буде для певної категорії людей буде високою ціною. Тому у всіх країнах світу
цивілізованих, мається на увазі, впроваджено так зване повернення державою коштів за лікування. Лікар виписує рецепт, людина йде до аптеки, отримує там препарати за нульовою вартістю, там за 50% вартості, чи ще якось, і відповідно лікується. Таке відшкодування має бути прописане на законодавчому рівні? Яким чином втілити це в життя? Таке відшкодування, власне, дійсно може бути прописано на законодавчому рівні і повинно бути прописано. Але якщо ми знаємо, то до 90-го року в Радянському Союзі існувало таке відшкодування. Тобто ви приходили до... І нічого з тих пір, власне, нічого не змінилося. Тобто всі країни, які змінилася система, ну, наприклад, та сама Польща, для людини, для пацієнта нічого не змінилося. Він далі приходив до лікаря, брав рецепт і отримав. У нас, на жаль, ну, все трошки перекошено, так само, як в Росії, в Білорусі і так далі. От, але зараз ситуація змінюється і з'явилися перші спроби відшкодування. Тобто перші спроби відшкодування лікарських засобів лікування гіпертонії, відшкодування інсулінів, відшкодування зараз планується, не знаю, наскільки це буде впроваджено швидко, відшкодування вартості ліків для діабету другого типу. Да? І а що стосується онкохворих? Ну, що стосується онкохворих, це ну, дійсно досить дороге лікування. І, на жаль, не вистачає тих коштів, які держава закупає лікарські засоби, для того, щоб вистачило на всіх. І тому ми бачимо там бікборди, там пишуть, що подайте там дитині, там на допоможіть. Щось там, допоможіть. Так. Ну, ніде цього немає, в жодній країні не висять бікборди з дитями, що треба допомогти на лікування. Це мусить робити держава. Тому все залежить, знову ж таки, від того, що держава завжди робить те, що від неї вимагають. Якщо вимагати, то це буде. Ми знаємо, що, припустимо, знову ж таки, позитивний момент з Євро-2012. Дуже простий позитивний момент, як я бачу. Що УЄФА вимагало, наприклад, дуже швидко доставляти вболівальників з Києва до Харкова. І ми купуємо Hyundai, да, і гроші знаходяться. Так само і тут. Хтось повинен вимагати, щоб щось діяло. Хтось повинен щось робити, щоб... Ну, наприклад, чому ми платимо за газ? Тому що вимагаємо, ну, платимо щомісяця. Ну, а можна один місяць не заплатити, а може платити. Тобто, але ж ми його споживаємо щомісяця. Але ми так само і таблетки пане Вікторе, скажіть, будь ласка, от як сьогодні українці довіряють чому більше лікам іноземного виробництва, аніж вітчизняного? Адже те, що дорожче, не завжди означає, що воно краще. Тут не завжди, власне, але довіряють більше, ну, по-перше, це традиція. По-друге, є певні, ну, скажімо такі, досить вмілі рекламні моменти, які показують, що підтримують цю традицію. Третій момент, що дійсно тільки зараз, і то не всі, але тільки зараз, останні два роки, почали краще все-таки працювати наші фармацевтичні заводи. Наприклад, той же самий завод «Фармак», який в цьому році почав другий раз переоснащення своїх технічних можливостей. Тобто перший раз на початку 90-х років поставили нові лінії, а тепер ті нові лінії, які були поставлені в 95-му році, зараз, як і в інших західних заводах, переоснащуються, знімаються і так далі. Це унікальний момент, і це дає можливість, що, наприклад, той же самий «Фармак» може вже становитися не українським виробником. Він становиться таким самим виробником і продає таблетки там, чи щось там, продукцію в Західну Європу, навіть Сполучені Штати. Тобто, чи можна говорити? Це можливо. Можна говорити про те, що в Україні є такі вітчизняні замінники, скажімо так, високоякісних медичних препаратів імпортного зразка? Україна цього може досягти, але, на жаль, навіть цього не потрібно робити, заміняти собою все. Тобто, є певні розумні рамки. І коли ми говоримо про те, що є, ну, припустимо, життєво необхідний препарат для дітей без гормону росту, щоб вони не стали карликами, гормон росту потрібен. Дуже дорогий препарат. Але таких дітей всього 500. І робити завод по виробництву цього гормону росту, це високотехнологічні продукти і так далі, не потрібно. Так само я вважаю, що не потрібно навіть було в свій час відкривати завод по виробництву інсулінів, тот же Індар. Для чого? Якщо можна то саме зробити, і ми не встигнемо ніколи за технічним прогресом,
ми будемо тільки доганяти. Тому ми маємо зараз проблему з Індаром, ну, припустимо. Пане Вікторе, як загалом початок ліцензування, введення в дію ліцензування імпортних товарів вплине на загалом вітчизняний фармацевтичний ринок? Що буде із, скажімо так, препаратами вітчизняного виробництва? Це покращить умови виробітку, скажімо так? Знаєте, кожне впровадження більшої відповідальності, воно дає приклад покращення. Тобто, що значить ліцензування? Це значить, що в Україні з'являється відповідальна особа, відповідальна компанія за безпеку і якість того, що вона закупає. Якщо ми говоримо, що ми щось купуємо, ну, наприклад, там пральну машинку, то ми купуємо, власне, ту, для якої є сервіс. Так само повинно бути з таблетками. До цього моменту таблетки завозились так само, як туфлі. Ніхто не відповідав за їхню, що там вони розваляються, чи допоможуть, чи не допоможуть. Зараз з'являється ця відповідальна особа. Так само наступним кроком повинно бути введення відповідної відповідальності до кінця року і для вітчизняних виробників. І тому це, тобто це буде таке поетапне, це поетапне, ну, скажімо, поетапне впровадження відповідальності. Тому що якщо ми говоримо про такі соціально чутливі і досить такі, ну, небезпечні речі, як лікарські засоби, Парацельс сказав, що ліки відрізняються від отрути виключно дозою. І тому, якщо ми не будемо дивитися ліки, отрути, добре, зле, то ми в кінці кінців і далі буде в нас такий демографічна ситуація, ми так будемо хворіти, ми так будемо помирати від одного, лікуватись від іншого і так далі. Якщо ми говоримо про якість ліків, чи вдасться таким чином захистити українця від фальсифікату, який йде, ну, за кордоном? Це теж один із кроків для захисту від фальсифікату. Це, ну, скажімо, це іще закриття ще одного можливого, скажімо так, каналу захисту, тому що, ну, от, з'являється спокуса, наприклад, завести якийсь товари, які, ліки, які вже закінчився срок, термін придатності, перепакувати їх, переписати, там і ще щось. Тобто, знову ж таки, з'являється відповідальний, який відповідає не тільки за якість, але за те, як ми споживаємо. Якщо нам стало зле, то хтось буде відповідати. Так само, наступним кроком, я так думаю, потрібно вести відповідальну особу за товари медичного призначення, медичну техніку і так далі. Ми закупляємо якісь там рентгенапарати, там, томографи. Вони можуть діяти як завгодно. Ми закупляємо, наприклад, ну, відомий скандал. 2 роки тому вже, наприклад, більше 2000 жінок наших, які вставили собі імпланти французької фірми «Поліімплант Протез», яка закрилася, да? Вони абсолютно небезпечні, доведено для виникнення ракових захворювань. Всі жінки Західної Європи потрапили під відповідне відшкодування. 2000 українок з ким розмовляти? А скандали з вакцинами? Ну, знову ж таки, скандали з вакцинами. Ми довезли, перевезли, хто винуватий. Тобто питання в тому, то літак не доїхав, то не долетів, то ми мажемо там десь температурний режим, то там іще щось. Тобто це з'являється платформа для більшої відповідальності. А відповідальність – це порядок, це, ну, безпека і так далі. Наскільки мені відомо, з'явилася інформація, що Всеукраїнська рада, яку ви очолюєте, пропонує пацієнтам дозволити повертати ліки назад в аптеку. За яких умов? Як це має здійснюватися? Це, власне, тепер ми цю пропозицію знімаємо. Це була пропозиція екстремальна, яка була скерована на те. Чому вона з'явилася і так сталося? Вона, ця екстремальна пропозиція, була скерована на те, щоб погасити той ажіотаж, який був до 1 березня. Було завезено ліків на рік вперед, затоварені склади, дуже багато ліків. Тобто тут мова не йде про якість, тут а саме… мова йшла тільки про те, щоб якось вплинути на фармацевтів, щоб вони не продавали 2, 3, 5, 10, видно, що бабушка купляє на рік вперед. Для чого це їй потрібно? Ну, купити 1-2 упаковки, достатньо для цього. Якщо вона викладає 2 пенсії наперед, зараз мені приходиться, знову ж таки, давати гроші, щоб те, що моя щось їла. Ну, і грошей нема, вона все купила, всі, клала всі гроші в лікарське засоби. І от як сьогодні можна вирішити питання в державі? От багато українців займається самолікуванням. От він вважає, він захворів, там у нього грип, якась вірусна інфекція, не йде до лікаря, але біжить в аптеку. Тут це дуже просто. У нас в лікарні так особливо не чекають, що ми до них прибіжимо. Скажуть, як добре, що ви прийшли. Щось такого, ну, не спостерігається так, взагалом. А в аптеці нас чекають.
нам успіхається, нам дають таблетку, яка дійсно допомагає. Вона дійсно допомагає. Ясно, що там можуть бути різні. Ну, допомагає сьогодні, які можуть бути наслідки. Так, але які можуть бути наслідки? Але йти до лікаря, чому? Щоб лишній раз склонитися, він на кусочку паперу написав, що знову ж таки йди в аптеку. Та я зразу піду в аптеку. Якби лікар виписував рецепт, який би вишкодовував вартість, всі пішли. В Іспанії, наприклад, можна теж бігти в аптеку, купити ліків на любі гроші, кілограм антибіотиків. Туди люди не йдуть. Вони йдуть до лікаря, отримують знижку в 70% і потім йдуть до аптеки. Хоча можна прямо йти туди. Ну, ми не дурніші від іспанців, чесне слово. Дякую за розмову, зрозуміло. Глядачам нагадаю, що це був Віктор Сердюк, президент Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів. Ми говорили про ліцензування ліків. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.